Псоріаз – такий діагноз щороку чує приблизно 2000 дніпропетровців. Із них 30 стають інвалідами. Причиною хронічної хвороби медики вважають спадковість. Але навіть при наявності такої схильності у генофонді візуальний прояв псоріазу протягом життя не обов'язковий. Рушійна сила, що активізує хворобу – стрес. Для организма стресс, любое инфекционное заболевание – это стрессовая ситуация. Поэтому очень часто даже люди заболевают или и происходит реализация вот этой предрасположенности после ангины, после бронхитов. Вот для псориаза характерно высыпание, которое появляется на разгибательной поверхности кожи верхних и нижних конечностей. Чаще это в области локтевого сустава, область коленного сустава. Очень часто появляются клинические проявления с поражения волосистой части головы. И для псориаза характерно то, что клинические проявления или высыпания выходят всегда за рост зоны роста волосистой части головы. Спеціалісти зауважують, початок військових дій та складна ситуація в Україні є основою стресових збуджень. Тому випадки виявлення псоріазу у населення збільшилися у 1,5 рази. Методика лікування цієї хвороби залежить від багатьох факторів. Це можуть бути локальні висипи або комплексна детоксикація організму. Курс ін'єкції біопрепарату для особливо важких стадій коштує близько 1 мільйон гривень. До того ж, такі медичні засоби мають безліч протипоказань. Зараз всесвітньою проблемою боротьби з псоріазом стало омолодження цієї хвороби. Мы крайне редко видели, чтобы заболевали дети. Сейчас очень часто у нас дети заболевают. Два периода. Первый период – это с 6 до 9 лет. То есть мы это связываем все-таки вот с подготовкой в школу. И посещение школы связано с вот такой большой психической нагрузкой. Потом период полового созревания. И потом где-то вот 35 лет. Лікарі наголошують, самостійне лікування псоріазу може викликати важкі ускладнення та привести до інвалідності. Адже така хвороба не обмежується шкірним покровом. Вона може вплинути на опорно-руховий апарат і нирки. Тому при появі твердого висипу, свербіння та лущення шкіри слід негайно звертатися до шкірвендиспансеру, аби не довести хворобу до критичного становища. Юлія Красовська, Максим Будриченко, новини 9 каналу.